Пане Валеже, поговорили про ракети, про танки. Пропоную далі поговорити про флот. Важлива заява кілька тому годин прозвучала. Голова МЗС Латвії заявила, що після вступу Фінляндії та Швеції до НАТО Балтійське море відтепер море НАТО. Тож, на вашу думку, що буде взагалі з тими залишками флоту Російської Федерації у Балтійському морі? Що там є? Ну, справа в тому, да, домінувати буде Північно-Атлантичний альянс. І фактично він буде контролювати акваторію Балтійського морю. І Норвезького, і Північного, Північного морю теж. Тому перевага буде, суттєва перевага буде натівська. Ну, для Російської Федерації... Пане Олеже. Це... На сьогоднішній день вони так для Російської Федерації це суцільна поразка в Балтійському морі. Чому? Тому що флот, Балтійський флот, він, наскільки я розумію, він другий після, ну, якщо з кінця рахувати, то саме слабкий це був Чорноморський флот, а потім ж іде Балтійський флот, потім іде Тихоокеанський, потім тільки Північний флот. Ось так розподіляється по міцності, по вогневої міцності флоти Російської Федерації. Ну, тут взагалі цікавий момент навіть з Чорним морем. Там з Одесою зараз президент України каже про те, що, ну, і, власне, наші Збройні Сили заявляють, що варто би акцентуватися, ну, окрім Сходу, зрозуміло, і на деблокаді Одеси, і на такій морській деблокаді, тому що це дуже важливо, по-перше, і для європейських країн, які не можуть отримати зерно, так, таким шляхом і так далі. Ну, і загалом там розташовані також кораблі Росії і так далі. От тут наскільки реально очистити для українців повністю це від росіян, від російського флоту, пане Олеже? На сьогоднішній день, ну, на жаль, це є ускладнення. Справа у тому, що море, Чорне море дуже велике, і не всі ракети дістають до узбережжя Російської Федерації. І Чорноморський флот, якщо ви помітили, ескадра Чорноморського флоту, вона намагається триматися на безпечній відстані, тобі ж більше 300 кілометрів від нашого узбережжя, від тих міст, де ми можемо розташувати ракетні, протикорабельні ракетні комплекси. Якщо НАТО, допустимо, якщо НАТО погодиться формувати торгові конвої і супроводжувати їх військовими кораблями, то да, це можливо, тоді можливо розблокувати роботу наших портів на Чорному морі і відвантажувати або приймати будь-які грузи і товари. Якщо НАТО не спромагнеться на такі, все ж таки, завершення цієї війни, тоді, на жаль, блокада буде продовжуватися. У нас немає флоту, немає сили засобів для того, щоб воювати з Росією на морі. На годиннику третя. Триває прямий ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Україна 24 взяла слово. На годинниках 6 ранку. 9 ранку. І артилерія, і міни щойно чули. З Дніпра. Рівно 15. Цей російський танк українські військові взяли як трофей. 18 в Україні. Зі Львова Олександр Стасишин. Новини сьогодні. Україна 24. Зі звільнених сіл Чернігівщини. Олексій Продаєвода, Олександр Давиденко та Роман Ведмеденко. Про все важливе дивіться зараз. З Одесі Діана Федотова. Україна 24. Триває загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Ось тут ви бачите, наскільки низько лягали осколки. Разом до перемоги!